Доброго дня! Сьогодні у нас ще одна історія про Петсона та Фіндуса від автора Свена Нордквіста. Хвилина північого кукуріку. Дідуню Петсон мав невеликий будинок із садом, дровітню, столярню і курник для десятки курей. Часом кіт Фіндус, байдикуючи на подвір'я, заходжувався дражнити курей. А потім вони одне за одним ганялися. Після Петсона найкращими фіндусовими приятелями були кури. Одного дня Петсон приніс додому картонну коробку. Він пішов у загороду для курей і зачинив її за собою. «Краще постій там, Фіндусе!» Він відкрив коробку, і з неї вилетіло щось велике і брунатне. «Гвалт! Сова!» – загорла Фіндус. «Та це ж півень, хіба ти не бачиш?» – здивувався Петсон. «Він тепер житиме у нас!» Півень приземлився в одному кутку загороду і недовірливо розвернувся. «Житиме у нас? А що в цьому доброго? Невже нам не вистачає курей?» – спитав Фіндус. «Мені стало жаль, що Густавсон зварить півня в горщику, тож я забрав його собі», – відповів Петсон. «Ось побачиш, як тепер кури порадіють». Коли поприбігали кури побачити, що відбувається. «Гляньте, у нас завівся півень, який же він красень!» – закуткудахкали вони. «Це так доречно, Петсона, він нам дуже потрібен!» Фіндус сердито витріщився на курей. «Навіщо потрібен? Кому потрібен півень? За все життя в мене ніколи, ані мить, не виникло потреби мати півня!» «Так то ж у тебе», – мовив Петсон. «А цим нетямущим істотам треба, щоб хтось за ними наглядав». «Е, ні, старий», – звалася Пріла. «Якщо хтось нетямущий, то це ти. Справа в іншому». І ось півень уперше закукарікав. «Як сильно і красиво», – подумали кури й Петсон. «Мов недорізаний», – подумав Фіндус. «Красиво кукарікає», – сказав Петсон. «Мені здається, його треба назвати Юсі, на честь Юсі Берлінга». «А мені здається, його ніяк не треба називати», – сердито мовив Фіндус. Кури зааплодували, від захоплення скупчилися навколо півня. Йому стало приємно. Він витягнув шию і прокурікав ще раз. «Глянь, який він гарний, коли витягає шию перед курми», – мовив Петсон. «Скільки гідності!» «Пхе, гарний, де там?» – засичав Фіндус. «Мені здається, що він смішний, весь час дере голову до гори. Кури робитимуть усе йому наперекір. Сподіваюсь, він витягне шию так, що вона в нього просто переламається». Минуло кілька днів, але більше не було жодних розваг. Звідтоді, як з'явився півень, усе змінилося, подумав Фіндус. Кури вже зовсім не бажали з ним гратися, хоч він намагався вигадати дуже кумедні ігри. От, скажімо, він хотів допомогти фії гноєвищці літати. Фіндус поклав на поліно дошку і вийшла гойдалка. А потім на край дошки, що торкалася землі, примістив пів бутерброда, а тоді видерся на гіляку, яка висіла над дошкою. І коли фія гноєвичка стала на дошку, щоб з'їсти бутерброд, Фіндус чимсили стрибнув на другий край дошки, і курка вилетіла, як із катапульти, і пролинула кілька метрів у повітрі. «О, здорово!» – подумав Фіндус. «Так високо вона ще зроду не літала. Їй годилося б зрадіти. А вона не зраділа. І то, звісно, через півня. Якби він не прибіг, не насварився на Фіндуса і не прогнав його геть, то вона, звичайно, посміялася із себе, та й квит». І так було весь час. Тільки на Фіндус проходив неподалік, з'являвся півень і проганяв його геть. А кури ніяк жодним словом за нього не заступалися. І тепер все було не так, як тоді, коли Фіндус жартома любив ганятися за курми. Півень по-справжньому бив його дзьобом, якщо кіт не встигав утекти. То було зовсім невесело. Та найгірше було все-таки кукурікання. Півень починав кукурікати ще навіть до того, як Фіндус прокидався. Потім він кукурікав майже цілий день. Знов, знов і знов. Після 3 днів північного кукурікання Фіндусові здалося, що він збожеволіє. Спершу він намагався й собі кричати тоді, як півень кукурікав, але від того не ставало тихіше. Тоді він наклав повну балію покришок від каструль, що тільки познаходив у кухні, і потягнув її на подвір'я. Коли півень кукурікав, Фіндус починав кричати ще дужче й терехтіти балію так, що здіймав страшенну гуркотню. Але з того вийшло тільки те, що прибігли кури і Петсон, який попросив його не торохтіти. «Тобі ж здавалося, що тут занадто тихо», – закричав Фіндус. «Це несправедливо. Йому можна кричати, скільки заманеться, а мені навіть співати не можна». Півень закукарікав. «Цить!» – крикнув Фіндус. «Петсоне, ну скажи йому, нехай заткне пельку, а то я звідси піду». І він побіг у будинок, піднявся на горище, заліз у свій потайний сховок і заткнув вуха. А ще він був настільки розлючений і зажурений, що не знав, куди подітися. Тепер уже й Петсон занепокоївся.
Гірко на душі, коли Фіндус журився і був у кепському гуморі. А крім того, уже й Петсон почав думати, що кукурікання було таки забагато. Деякі півні кукурікують зовсім трохи, коли-неколи, так собі уявляв Петсон. А цей поводився, мов навіжений. Нічого не помогло, і те, що Фіндус намагався його перекричати. Увечері, коли кури і півень полягали спати, Фіндус вийшов зі свого сховку. Похмурий, зіщулений, він сів коло Петсона у бузковій альтанці. Саме зараз, відколи з'явився півень, настала найкраща пора дня. Коли на дворі лишилися він, Петсон і ластівки, що пурхали над їхніми головами, а вони сиділи, насолоджуючись тишею, спокоєм. «Ти думаєш, він тепер мовчатиме?» – пробурмотів Фіндус. «А тож, тепер усе буде спокійно», – сказав Петсон. У повітрі стояла тиша. Ген у далині замукала корова. «Здається, ви разом не вживетеся», – по хвилі мовив Петсон. «А ні», – сказав Фіндус, – «хіба він повинен жити тут завжди?» «Мабуть, випробуємо ще трохи. Я скажу йому, щоб не кукурікав так часто». «Одного кукурікання на день вистачить», – мовив Фіндус. «Навряд чи він на це пристане. Але може хоч коли-неколи. Побачимо, що буде завтра». Наступного ранку Петсон зайшов до півня і пішов із ним до дровітні, щоб їх ніхто не чув. Там він поважно подивився на Юсі, а Юсі закукурікав так, що обвалилися дрова. «Ти, красивий півень, гарно кукурікаєш», – мовив Петсон. «Проблема лише в тому, що ти, правду кажучи, забагато кукурікаєш. Ми цього не витримуємо. Дуже великі півні кукурікують зовсім трохи, коли-неколи. Всього якусь мить або що. І мені б хотілося, щоб ти так само робив. А то я поверну тебе Густавсонові». Півень знав, що з ним тоді станеться, тож мусив поступитися. Та аби тільки показати, що за півням ніхто нічого не вирішує, Юсі запропонував таке. «Він кукарікатиме не скільки заманеться, а 5 хвилин щогодини». Дідуньо погодився. Петсон повісив на стіні курника годинники з зозулькою. Щоразу, як зозулька висовувала з нього і кувала, півень також мав кукурікати. Спершу він весь час стояв перед годинником, не зводив з нього очей і просто чекав. Кури трішки занепокоїлись, бо відчули, що вони повинні стояти і дивитися на годинник, хоч гадки не мали чого. Тієї миті, як зозульчине віконце відчинилося, півень заходився кукурікати. Голосне, пронизливе, безперервне кукурікання впродовж 5 хвилин було таке сильне, що навіть кури захвилювали, закуткудахкали, забігали і поховалися. Петсон зайшов до гардероба, зачинив за собою двері. Тим часом Фіндус уже сидів в своєму сховку на горищі, накривши подушкою голову і заткнувши вуха. Цілий день, кожної години півень кукурікав 5 хвилин. Часом 5 хвилин тягнуться надзвичайно довго. Наприкінці дня кури прийшли подивитися, котра година. На той час вони покинули всю свою роботу. За хвилину до 5 кури розбіглись і поховались, а півень лишився сам, втупивши очі в годинник із зозулькою. О 5 годині він уже зовсім не мав сил кукурікати. Йому страшенно хотілося, аби хоч і настала 6, щоб піти спати. Однак таки спробував закукурікати востаннє, хоч голос у нього геть захрип і прокукурікав лише хвилинку. Йому було недобре. Сумний, як ніч, подався у курник, не переймаючись тим, що забув погукати курей. Петсон вийшов з гардероба в той час, як Фіндус спустився з горища. «Ти думаєш, він уже накукурікався?» – спитав Фіндус. «Здається, так», – відповів Петсон. «Напевне, виснажливо так кричати, адже він не витримав 5 хвилин. Підпоговорю з ним знову». «А тож, поговори», – мовив Фіндус. «Скажи йому, що зварищав горщику». Ненабагато краще вийшли наступного дня, хоч Петсон попросив півня кукурікати тихіше і швидше. Щогодини Юсі надривався безперервному історичному кукуріканні, що пронизувало цілу околицю. Може, то тривало не так довго, як раніше, але Фіндус вважав, що крику було таки забагато. Як же Фіндус стомився від півня? Йому здавалося, що цей півень усе зруйнував. Перед ним постійно запобігали, на півня витрачався цілий день. Якщо він таки годину мовчав, то Петсон непокоївся і змушений був його шукати, щоб переконати, що нічого не сталося. А раз дідуню навіть викопав черв'яка і дав йому з'їсти, оскільки подумав, що голос у півня зривається через те, що він замало кричить. А от для Фіндуса, Петсон ніколи не викопав жодного черв'яка. Вже того ж вечора Фіндус вирішив, що сам піде й поговорить з півнем. Він нашкрябав на аркуші паперу якісь карлючки, так як звичайно робив Петсон, коли щось писав. Тоді пішов до півня, що сидів на бантині в оточенні своїх курей. «Я маю повідомлення від Петсона», – заявив Фіндус владним тоном. «Дідуньо занедужав од усього цього лементу, тож загадав мені сказати вам те, що він написав на аркуші паперу». Він розгорнув аркуш і прочитав.
Від завтрашнього дня півневі дозволяється кукурікати лише хвилинку вранці, хвилину ввечері. Інакше він опиниться в горщику. Щенилося обурене куткудахкання. Кури залементували, півня охопило розпухко. Він зроду не чув такого, що півень кукурікав лише двічі на день. Це неприродно для півня. Однак Фіндус не поступався. І Юсі обіцяв спробувати. Наступний день у житті Юсі виявився найважчим. Уранці він гарно прокукурікав, голосно і пронизливо, немов подав повітряну тривогу і збудив усю околицю до самої крамниці. Але потім з тим стало сутужно. Вже за якусь годину він почав пробувати подати голос, а виходило дедалі гірше і гірше. Він спромігся лише кілька разів жалюгідно простогнати. І таке з ним діялося цілий день. Він не здатен був ні думати ні про що інше, як про те, щоб дотримуватися тиші. Майже всі кури вважали, що він витрачає свої зусилля на те, щоб себе перехитрити, замість того, щоб бути до них уважнішим. Петсон замислився. Та нехай би вже кукурікав трохи більше, то, звичайно, було б весело. Хоч усе-таки уходилося б дотримуватись якогось порядку, подумав він, але не сказав нічого. Фіндус залюбки ще щось вталентував би. Але надвечір, коли побачив, як відважно Юсі сам себе поборював, як страждав, Фіндусові стало навіть жаль півня. Він мучився від нечистого сумління через те, що збрехав, тож навіть став міркувати, чи не розповісти півневі, що сам вигадав того листа. Однак не наважився. Увечері вони почули Юсінове кукурікання. Воно розляглося над околицею голосним, жалюбним звуком. Кури звели на Юсі захоплені погляди, раділи, що півень до них повернувся. Нехай би так і кукурікав, подумав Петсон. І навіть Фіндусові сподобався той звук, надто через те, що Юсі кукурікав лише тричі. Потім запала неймовірна тиша. Наступного ранку ніхто не закукурікав. Коли Петсон вийшов на двір, щоб погодувати кори, вони всі сиділи в корнику і плакали. Півня не було. Він не витримав того, що йому не давали досхочу кукурікати. Він пішов. Захлипала красуня стіна. Він полетів. Просто через загорожу, звалася друга. Як орлан білохвіст, він либов умів ще й літати, додала третя. Він багато чого вмів, той півень. Ми ніколи його більше не побачили. Нам не вистачатиме півня. І кури заголосили. Однак він дуже гарно прощався. Петсон сторопів. А як же він тепер даватиме собі раду? Мабуть, можна було б усе обговорити. Він дасть собі раду, сказала фія Золотинка. Півні мають почуття гідності, вони нічого не обговорюють. Петсон вибіг на двір. Але, якщо його схопить лис або ястреб, або якщо він помре з голоду. Дедалі вони більше нічого не чули, бо дідуньо зник за деревами, що росли на пагорбі. Його не було, може, з годину. Він обнишпарав усі усюди, але півня не знайшов. Фіндусові стало соромно. Власне, вийшло так, як йому хотілося, хоч лише подумки хотілося. Тепер, коли це сталося насправді, то він пошкодував. «Це через мене», – сказав Фіндус, а тоді розповів про листа. Петсон звів на нього серйозний погляд. «Ти справді вчинив негарно», – мовив він, – «та ще й від мого імені. Мабуть, тобі зараз дуже соромно». «Я ж не знав, що він утече», – мовив Фіндус, і дужче засоромився. «Може, він повернеться?» «Напевне, ні», – відповів Петсон, – «але ми все-таки будемо сподіватися». Тепер на подвір'ї знов стало тихо. Петсон у задумі дивився на курей, що вже трохи повеселішали. Здавалось, вони тепер переймалися іншими клопотами. «Я думаю, що скоро в нашому курнику лунатимуть інші звуки», – мовив Петсон. «Цебто пищатимуть курчатка». «І я так думаю», – жваво вигукнула Софія Фія. «І я», – вигукнула Ружинка Золотинка, за кутку дахкала разом із рештою курей. «Ми всі в цьому впевнені», – сказала Пріле, що мала задоволений вигляд. «А коли це станеться, ти повинен обережно з ними поводитись», – попередив Петсон Фіндуса. «Бо малі корчатка такого не витримають. Тобі доведеться бути насторожі, щоб сюди не занадився який-небудь кіт і не поїв їх». Тоді навколо Фіндуса мовби щось засяяло, і він уже достеменно знав, що робитиме, коли день і ніч сидітиме під курником. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.